Представники Української православної церкви Московського патріархату моляться в Почаївській лаврі. Що про це кажуть місцеві жителі? Міста, які найбільше допомагали Тернополю. 37-му зірку на алеї зірок відкрили в Тернополі до Дня міста. Готовність укриттів в закладах освіти перевірили перед початком навчального року. Які результати? Представники Української православної церкви Московського патріархату моляться у Почаївській лаврі. Ольга з дітьми приїхала на службу в день Успіння Пресвятої Богородиці з Рівного. Успіння Пресвятої Богородиці – це той день, коли Божа Матінка відійшла від земного світу в Царство Небесне до свого Сина. Я думаю, що всіх молитва сама така щира і сама сильна за те, щоб скоріше був мир в нашій державі. Щоб була швидше перемога. Наталія Соунєва з Києва. На запитання, чи не боїться вона повітряної небезпеки під час богослужіння, відповідає. У віруючих людей, у них трохи інша психологія. У них психологія помочі Божої, милості Божої, що Господь охороняє, Господь захищає. І якщо взяти, наприклад, Почаїв, то були випадки, коли турки нападали. І при випадку, коли турки нападали, і Богородиця захистила, і стріли летіли в турків в іншому напрямку. Тому, якщо Бог не захищає людину, якщо нема людини благодаті Божої, помочі Божої, то хто захистить? Місцеві жителі, з якими ми поспілкувалися, про таку кількість людей під час богослужінь у Почаївській лаврі кажуть. Це трошки небезпечно є. Небезпечно, тому що це масове скупчення людей. Якби. З другої сторони, в нас є правоохоронні органи, які повинні слідкувати за цим всім. Ну а на що ти віє, то я не скажу, бо тому що я ходжу до Бога, на якій мові моляться, це вже мої проблеми. Особиста думка моя. Нічого воно нікому не заважає. Головне, аби не було ворожнечі. За правопорядком на території Почаївської лаври стежили поліцейські. Про заходи безпеки під час богослужінь не розповіли. Ці питання до президентки ГУНП Тернопільської області. Також я на місці події старш. Я не уповноважений давати офіційні коментарі від імені Нацполіції. Дякую, до побачення. Ми зателефонували до прес-центру Нацполіції Тернопільщини. Там нам сказали, що поки інформації про правопорушення у них немає. Про те, скільки людей сьогодні було у Почаївській лаврі, у поліції не повідомили. Ми написали інформаційний запит до Нацполіції Тернопільщини. Нагадаю, попри заборону, 19 серпня з Кам'янця-Подільського розпочалася пішохода паломників Української православної церкви Московського патріархату до Почаївської лаври. Її заборонили 11 серпня під час засідання Ради оборони Тернопільщини. 22 серпня на сесії Тернопільської обласної ради депутати підтримали це рішення. Паломники прийшли до Почаєва 26 серпня. Анастасія Кисіль, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина. Представники міст-побратимів із Польщі та Естонії разом із міським головою Тернополя Сергієм Надалом відкривають зірку. Це 37-ма зірка на Тернопільській алеї. На ній назви трьох міст Польщі та одного Естонії. Це ті міста, які найбільше допомагали Тернополю від початку повномасштабного вторгнення, розповідає міський голова Сергій Надал. Відкривати зірку приїхав бургомістр міста Плонськ, що у Польщі, Анджей Петрасік. Йому вручили сертифікат на володіння зіркою. Від початку війни наше місто Плонськ організувало близько 60 транспортів гуманітарної допомоги в Україну, значна частина якої прийшла до Тернополя. Встановити зірку містам-побратимам запропонували тернополяни, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. Тернополянка Тетяна Плахцінська прийшла на відкриття зірки. Це гарна традиція і добре, що вона і в нас, скажімо, започаткована. І бажаємо, щоб інші міста також підхоплювали цю естафету. Нагадаю, алею зірок у Тернополі відкрили 28 серпня 2011 року. Щороку на ній з'являються нові імена. Наталія Бончук, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль. У 503 школах області з 1 вересня діти навчатимуться очно. Про це сьогодні під час брифінгу повідомила директорка обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома. За її словами, таке рішення прийняли після перевірки укриттів у навчальних закладах. Загалом на Тернопільщині 651 школа. У 140 буде змішана система навчання. Ще у 8 школах діти вчитимуться дистанційно, каже Ольга Хома.
Один заклад освіти працює дистанційно, там відбувається будівництво укриття, і коли буде завершено будівництво, він розпочне в очному форматі освітній процес. Один заклад освіти актом не погоджено укриття, там саме протирадіаційне укриття, і вони мають усунути недоліки, які надані представниками Державної служби надзвичайних ситуацій. Інші заклади освіти не мають власного укриття, інше, скажімо, приміщення знаходиться більше на відстані, як 100 метрів, які є рекомендації, тому вони розпочинають освітній процес дистанційно. Автоматична система пожежогасіння в укритті – один із факторів, на які звертають увагу під час перевірки, розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Близько тисячі захисних споруд – це сховища, протирадіаційні укриття, також найпростіші укриття, які були перевірені в освітніх закладах. Не готовими до експлуатації виявилось близько 30. Це 3% від загальної кількості. Хочу відмітити, що якщо брати в порівняння з минулим роком, таких споруд було близько 90. Директорка департаменту освіти і науки Ольга Хома каже, що з державного бюджету для Тернопільської області виділили понад 20 мільйонів гривень на будівництво та реконструкцію укриттів. Так, два заклади освіти в нас буде мати нові укриття, тобто будівництво, і два заклади освіти, де пройде капітальний ремонт та реконструкція, і дані навчальні заклади зможуть збільшити кількість перебуваючих в укриттях. Лілія Соха біжить за загиблого воїна Володимира Сакалюка. Спочатку я брала дистанцію 1 кілометр, але при реєстрації вирішила її змінити, то я бігла 2 кілометри. Я бігла за Сакалюка Володимира, це батько мого друга, тому мені було важливо так підтримати їхню сім'ю. Учасники стартували із парку «Молодіжний», де зібралося 180 учасників. Забіг приурочений до Дня пам'яті захисників України. Такий захід у Теребовлі проводять вперше, розповідає співорганізаторка заходу Ірина Боднаренко. У 2022 році Ірина вже проводила такий забіг у Франції, де взяло участь 45 переселенців. Так сталося, що це мій другий забіг, і цього року я в Теребовлі. Тоді, коли я його організовувала вперше, я пообіцяла собі, що я щороку буду бігти в цьому забігу. У групі або соло, як мені вийде. Я біжу за Юрія Саманюка, за котрого, напевно, бігло дуже багато людей, бо це був хлопець, знаєте, з тих, котрі перші пішли на... котрі добровільно пішли в тероборону, котрі вважали це своїм обов'язком. Він був з Ворохти і останнім часом він жив в Києві, а загинув на Донеччині. І це говорить про те, що Україна єдина. Учасники забігу обирали дистанції 1, 2 та 5 кілометрів. Організатори провели розминку за свого батька, який загинув на київському напрямку, біг 6-річний Олексій Тихоліс. До забігу приєдналась і бабуся Олексія. Олексійко обрав дистанцію 1 кілометр, але він пробіг 2 кілометри. Він молодець. Я бігла за свого сина Юрія Тихоліза, ми всі бігли, дружина, двоє синів. Під час акції збирали гроші на лікування і протезування для воїна із Теребовлі Петра Киселичака. Зібрали 25 тисяч 900 гривень, розповіла Ірина Боднаренко. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. У музейному комплексі «Лемківське село» проводять молодіжний форум «Лем-етно». На форумі зібралися представники лемківських спільнот. Для учасників організували майстер-класи, пов'язані з лемківською культурою та побутом, а також відкрили виставку світлин «Лемківський цвіт в обороні України». Серед фотографій – світлина військовослужбовця ЗСУ Андрія Окуліти. То мій син Окуліта Андрій, воює з перших днів, захищає нашу батьківщину. 27 фотографій, 27 доль, 27 родин чекають на своїх захисників, 27 мамів моляться безперестанно, щоб їхні милі синочки-герої вернулися домів. Ірина Федусенко приїхала з Києва. Каже, хоче більше дізнатися про свою культуру. Дівчина бере участь у майстер-класі з вибійки. Це вибійка, давнє традиційне як мистецтво, яке
робиться штампами. Я зараз хочу забрати того. Дайте їй зробити. Я вирішила зробити собі бандану. Про ламківську вибійку розповідає майстриня зі Львова Ірина Островська. Прабабці наші займались власне таким видом оздоблення тканин. Беруться олійні фарби, розводяться на натуральній тканині і в такий спосіб наносять візерунки. А тут розповідають про лемківське вбрання. Завідувачка комплексу «Лемківське село» Світлана Кобільняк показує, як складати лемківську хустку. Бралося кусок тканини. Тканина була від 1,5 до 2,5 метрів, тобто квадрат. Після того воно складалося от на кут. Пізніше, якщо вони були готові вже до весілля, готувалися, вони це все в руках зашивали. На іншій локації Стас Попроцький та Валентина Биж навчають лемківського танцю обертанцю. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Лемківський танець-обертанець. Як бачите, по черзі вчимо рухи, це цікаво, пізнавально, але важко. Важко. Не так просто, як здається. Лемківський форум організовують вперше, розповідає директорка музею лемківської культури Віра Дудар. На нього приїхали 150 учасників з лемківських спільнот – Київщини, Львівщини, Івано-Франківщини та Тернопільщини. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Тренери баскетбольного клубу «Тернопіль» провели тренування для дітей військових та переселенців. Ярослав Нікулін прийшов на гру з мамою Оленою. У березні 2022 року родина з Маріуполя переїхала до Тернополя. Дуже подобається і м'яч, і футбол, і баскетбол, щось з м'ячем – це прям його. Сьогодні дійсно екскурс, але якщо йому сподобається, то звісно, чудовий спорт, чому ні. На тренування також прийшли хлопці, які відвідують секцію клубу. Вони допомагали навчати дітей. Я планую вчити їх виконувати подвійний крок, як правильно закидувати в кільце, які ігри треба кут цілитися, щоб закинути. Шестирічний Ярослав розповідає, чого навчився на тренуванні. Один раз мені сказали отак кидати м'яч, робити, щоб він отак підскакував. Мені кулачком цей час треба збити, а потім взяти м'яч. І щоб він не лизав в той час, а він мені в руки міг попасти. Тренерка Ірина Стефанюк розповіла, як відбувається заняття. Ми запланували собі кулове тренування, майже таке саме, як проходить в нас тренування. Тобто воно є дуже різноманітно, щоб дітям не надоїдало, їм було цікаво. І кожну локацію вони приходили з бажанням. Вони будуть поступово по колу проходити різні естафети. В кінці в нас є звичайне кільце, це основа баскетболу. Євген Ворник – керівник баскетбольного клубу «Тернопіль». Чоловік розповідає, у липні в Тернополі відкрив благодійну організацію «Мрія», яка допомагає переселенцям та дітям військових. Ця фундація займається сім'ями наших героїв загиблих, полонених, зниклих безвісті. Ми допомагаємо їм, чи можемо, і продуктовими наборами, і всім, які є потреби в сім'ях. Одна із ідей була запросити діточок, щоб вони займалися баскетболом. Вони можуть приходити безкоштовно займатися, діти героїв, все для них. Головне, щоб займалися і було цікаво. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.